Один з кращих гравців в покер на Україні мешкає у Івано-Франківську. 50-річний Роман Павлюк напередодні переміг у найпрестижнішому турнірі СНД, участь в якому взяли тисячі суперників. Даною інтелектуальною грою прикарпатець зацікавився лише 2,5 роки тому. Однак високих результатів допомогло досягти попереднє захоплення – шахи. На думку Романа, у цих іграх є багато спільного. І багато шахістів, які грають в покер, добиваються успіхів, тому що тут теж такі якості в покері мають значення, як і в шахах, там пам'ять, увага, логіка, мислення, концентрація, витримка, психологічна стійкість. І от ці всі якості в покері мають велике значення. Яскрава перемога у російському покерному турі додала Роману віри у свої сили. Тепер чоловік має намір взяти участь у чемпіонаті світу. Змагання стартують вже наступного тижня у меці ігрової індустрії – американському Лас-Вегасі. Для прикарпатського гравця це не лише нагода проявити себе, а й побачитися вживу з живими легендами покеру, а можливо і зіграти з ними за одним столом. Ну, легенди, там будуть всі, звичайно, грати, тих, яких я тільки в інтернеті чи то в журналах бачу. І можу навіть з ним за одним столом оказатися, декого можу там і роздачу виграти або вибити. Ну все буває. Мені, кстати, з такими гравцями, навіть у Києві я замітив, якщо чи вищий гравець, можу сказати, ну якби легше якось і грати, ну цікавіше так. Наразі ж кандидат у майстри спорту з шахів щодня впродовж кількох годин готується до покерного чемпіонату світу. Адже на кону великі гроші. Розмір лише вступного внеску тут – 10 000 доларів США. Роман Турій, Андрій Гаргара. Новини 402.